Сьогодні у шоу «Без краватки» ми дізнаємося, чи має Єгор Фірсов шкідливі звички. І якось алкоголь, цигарети та спорт, вони були несумісні. Чим закінчилася спроба політика скласти власний рейтинг борщу? Я з'їв не 5, а напевно, більше 100 точно. Та які зміни в особистому житті чекають на Єгора найближчим часом? У найближчому майбутньому ви точно побачите моє весілля. Дівчата, ви знали, що термін «екологія» виник ще у 1866 році? Його запропонував німецький біолог Ернст Геккель. Іва, а ти що, подалася в екологічні активісти? Ні, просто до мене сьогодні завітає лідер партії «Екологічна альтернатива» Єгор Фірсов. А він крутий. Знаєте, що він свого часу став наймолодшим народним депутатом? А ще він працював виконуючим обов'язки, дівчата, голови Державної екологічної інспекції. А зараз займається вирішенням екологічних проблем в столиці, тому я й читаю про екологію. Будемо і про це з Єгором говорити. Єгор Фірсов – голова Держекоінспекції України у 2019-2020 роках. Народний депутат 7-го та 8-го скликань. Народився у Донецьку. Закінчив економіко-правовий факультет Донецького національного університету за спеціальністю правознавство з відзнакою. Єгоре, вітаю тебе. Привіт, вітаю тебе. Привіт. Відмінно виглядаєш. Ой, я тобі теж саме хотів сказати. Дякую. Я сподіваюся, що ти хоча б трішечки зголоднів. Чи я помиляюсь? Ти знаєш, я зранку не снідав, тому я дуже сильно зголоднів. Це чудово, тому що я підготувала для тебе страву, яка, я сподіваюся, тобі дуже сподобається. Ходімо на кухню. Так, пішли. Єгор стверджує, що відмова від споживання м'яса суттєво знижує кількість парникових газів у атмосфері. Тому вважає вегетаріанство не просто модою, а дієвим способом турбуватись про тварин і протистояти глобальному потеплінню. У жовтні минулого року ти скуштував вегетаріанську шаурму, яка тобі дуже сподобалась. Тому я вирішила пригостити тебе саме цією стравою, але трішечки за іншим рецептом. Допоможеш мені приготувати? Легко. Але я єдине, що тебе мушу попередити, я взагалі з кулінарною історією не дуже дружу. Ти взагалі нічого не готуєш ніколи? Наприклад, яєчню я тобі можу точно підсмажити, що ще бутерброд точно можу зробити. Це, напевно, те, що ти зазвичай снідаєш, так? Снідаю я трохи краще. І пасту. Можу тобі пасту приготувати? О, це вже непогано. А чим ти снідиш? Як правило, це каша на кшталт гречка чи вівсянка. Так. Здоровий сніданок. Для початку нам необхідно підсмажити адигейський сир. Для цього ми посипемо тарілочку карі. І я тебе попрошу його порізати. Порізати, давай. Ось цей нарізаний сир нам потрібно виваляти в карі. Виваляв оце в сир. Що ми далі робимо? Спробуємо підсмажити. Так, давай. В одному з інтерв'ю ти також зізнався, що кілька років тому відмовився від алкоголю. З тих пір ситуація змінилася чи ні? Перший раз я спробував, мені не сподобалося, я не вживаю. Досі не вживаю алкоголь, табак, алкоголь і все інше спробував досить рано, мені здається. Тобто, скільки мені було... років? Мені ще було дитинство? Скільки там, я не знаю, що таке дитинство. Прямо. В школі? В школі точно, да. 14-15 років. Просто мені не подобалось, та і все. Я наполегливо займався спортом, там виступав на змаганнях різних, і якось алкоголь, цигарети спорт, вони були несумісні. А зараз яким ти спортом займаєшся? Фізкультурою. Я займався років 6 боксом. І займався, мене батько прям заставляв, змушував ходити на тренування, це мені дуже не подобалось. Але я вдячний батьку, що він все ж таки сформував в мені таку звичку. Я вважаю, що хлопчику це дуже треба, вміти постояти за себе. І мені це знадобилось, в першу чергу, не тільки фізично, а впевнено себе почувати там в різних середовищах. Тобто ти використовував навички боксу і поза рингом, так? Я тобі скажу, так. Єдине, що, напевно, це не було вже там, після 20 років. Але до 20 років, іноді доводилось. Перевертати, напевно, буде? Так, напевно.
Єгор – активний користувач соцмереж. Зокрема, свій телеграм-канал він присвятив переважно політичним питанням, а сторінку в інстаграм – екології, спорту і цікавим подіям особистого життя. У себе в інстаграм ти якось написав, що під час поїздок по регіонах будеш складати рейтинг борщу. Який борщ переміг? Коли я писав це в інстаграм, я навіть не знав, що на мене чекає. Я думав, що там я спробую 5 якихось там тарілок борщу і якийсь виграє, так? Я з'їв не 5. А напевно, ну більше 100 точно. Мені вже почали писати там в інстаграмі, в фейсбуці, типу, ну приватні якісь щодня повідомлення. Ну майже щодня це була виборча кампанія. Єгоре, приїздіть до нас в гості, там ось там моя мама гарна. І я тобі скажу, що я почав їздити по домах людей. Ну, заходити в гості, спілкуватись. Та дівчата це... запрошували? Ну, як там були різні моя люди. Моя мама так смачно там були готує. Різні люди. Ось, переважно дівчата. Та жінки. Я все ж таки займаюся політикою, так? І мені було дуже важливо подивитись, чим справді живуть люди. Тому я приїздив до селищ, міст і спілкувався з людьми. І вони мені висловлювали різні там точки зору. Це дуже-дуже було корисне спілкування. І воно було дуже таке розкуте. Ви обговорюєте якусь ситуацію в їхньому місті і в країні в цілому. І ну, мені це дуже допомогло, оцей контакт такий. Так. Цікаво дуже. Так, ну що, знімаємо з вогню? Ну, напевно. Сюди на тарілку. Тримай. От бачиш, сьогодні твої кулінарні навички вже такі зробили апгрейд. Я тобі визнаю, що вперше за більше ніж 30 років, да, я смажу сир. Да. Тепер нам необхідно лаваш намастити ось цим ось соусом. Це буде найскладнішим. Тому що треба обрати правильний розмір лавашу. Я навіть не знаю, треба твоя якась допомога. Ти так на око, прикинь. На око, да? Ну давай на око. До речі, тут є чесник. Ти цілуватися після інтерв'ю ні з ким не будеш? Я хотів пожартувати, але... Так пожартуй. Ні, ну якщо ти не планувала цілуватись, то я не буду цілувати. У мене є з ким цілуватись, а в тебе, ну, розкажеш пізніше. Так. Бачиш, я вже можу на базарі. Без роботи не залишусь. Ларючок відкрити. Да. Кладемо. І все, ходімо все за стіл. Все, з тебе 15.50. Зачекай, якось дешево. Зараз шаурма, здається, гривень 30 коштує. Ну, напевно, я не знаю. Да. Ходімо. Ну, розказуй, ми будемо руками їсти, чи... Ти знаєш, ну, я як пропоную правильно? Їсти виделкою. Ножом, да, серйозно. Ну так якось буде, може. Може і руками, да. Може і руками, звичайно. Зараз скуштуємо твій кулінарний шедевр. Ой, да. Вперше їм шаурму виделкою. Як смачно. Я не брешу. Серйозно. Скажи. Ти знаєш, погано, що я не готую, треба частіше готувати. Ой, дуже смачно. Дякую тобі за смачну страву. Єгор Фірсов постійно потрапляє до рейтингів найперспективніших наречених України. Хоча сам себе таким не вважає. Політик жартує, що є більш завидні женихи. Ти пам'ятаєш своє перше кохання? Ну, перше яке? Перше прям дитяче чи перше прям кохання вже більш зріле? Дивлячись, що для тебе дитяче, а що зріле? Ну, звичайно, пам'ятаю. І те пам'ятаю. От перше саме, це у якому віці? Та, ну перше це, я не знаю, наскільки, ну, там, 6 років. Ні, це не кохання. Ні, ну, ладно, якщо таке вже, ну, більш, як це... Осознане кохання, да? Пам'ятаю, 15-16 років. Саме це кохання змусило мене відійти від того способу життя, яким я жив там у юнацтві, так? З сигаретами, з якимось там алкоголем там, і так далі, і взяти за розум. Дівчина, яка мені дуже подобалась, вона пішла від мене. І не просто пішла, а пішла до мого найкращого друга. Ого. І так. І що ж це за друг такий найкращий? Ну, ось так сталося, знаєш, ось.
І ця історія, ну, це був, звичайно, стрес для мене. І вона змусила мене зрозуміти, що я не можу покладатись там на друзів, навіть, ну, на батьків, тому що там так, це моя родина, але є я. І я вимушений був розвивати в собі якісь додаткові скіли. Ну, звичайно, я не так не мислив там у 16 років. Я просто почав читати, вивчати правознавство, вивчати історію, займатися спортом, брати участь у змаганнях. І таким чином кохання пройшло, забулось. Да, зараз це згадується дуже романтично. А той поштовх і той шлях, на який воно мене вивело, це було дуже корисно для мене. Добре, а стосунки? Взаємне своє кохання перше, пам'ятаєш? Ну, звичайно, пам'ятаю. І, ти знаєш, я дуже обережно говорю про такі речі. Одна історія, коли там про, ми говоримо про історію, яка сталася там 10-15 років, а коли ти говориш вже про кохання взаємне і про стосунки, я чомусь керуюсь такою річчю, як щастя любить тишу. Ну, я не розумію оцієї історії, знаєш, як там постять в Інстаграм, ой, там мусі-пусі, я люблю, там та моя, класно, моя половинка. Добре, а через півроку ці люди розходяться. І тоді в тебе питання, або ти брехав, або це було не, ну, не справжнє кохання, умовно кажучи. От я не хочу так. Є приватне життя, я його максимально оберігаю, тому що це справді кохання, так, і публічно я поки не готовий, скажімо так, його розкривати. Не для Інстаграму, для мене. Ми вже зрозуміли, що стосунки в тебе є, тому що ти сказав, це справжнє кохання. Скільки років ти в стосунках? Я тобі скажу, я в стосунках, я в глибоких стосунках, максимально глибоких, які в мене були в житті взагалі. І я сподіваюся, що ці стосунки назавжди. Можливо, у найближчому майбутньому ми побачимо твоє весілля, так? Я думаю, що це обов'язково. В найближчому майбутньому ви точно побачите моє весілля. Ти вже зробив пропозицію? Так. Ну, так. Це саме головне. Якщо ти її зробив, то все. Ну, я бачу, знаєш, якщо ти вже говориш про це, ні, я погоджуюсь з тобою, насправді, як би ви довго чи добре не знали там один одного, пропозиція – це все ж таки певний ритуал, який має бути. І ось нещодавно, десь наприкінці минулого року, 29 грудня, так, я зробив пропозицію. Я тобі взагалі відверто зізнаюсь, раз у нас вже пішла така розмова. Знаєш, я як людина, скажімо так, яка пройшла там публічну складову, так, і якісь складні часи там наприкінці 90-х, я вже не можу собі уявити, що я нервую, так, ось прям серйозно. Але коли я робив пропозицію, це була, напевно, найбільше моє нервування за там усі, я не знаю, там 30 років. Причому я ходив. Я гуляв з нею, звичайно. І я прям думаю, і я такий, так, стоп, чого це я так нервую? Знаєш, там, типу, заспокоюся. І в мене прям билось серце, прям навіть, знаєш, вистрибне зараз серце. Ти довго готувався? Продумував сценарій, як це має бути? Ну, як тобі сказати? Ну, декілька місяців, я думаю, так. Ого, декілька так, місяців. А як ти це зробив? Це був відпочинок у Букавелі. Ось. Ніколи не був у Букавелі, і ми вирішили поїхати туди. Класно. Прийшла перша доба, друга доба, третя, п'ята. І я якось постійно відкладав, знаєш. І довідкладався, по остання доба вже пішла. Я підібрав таку найкрасивішу локацію, яка там була у Букавелі. Ну, і пішли ми гуляти, там я довго розповідав певні речі про кохання. Ну, і там зізнався і зробив пропозицію. Єгор почав цікавитися політикою ще до початку трудової кар'єри. У 16 років він приєднався до партії «Наша Україна». Скажи, твоя трудова кар'єра розпочалася у 2011 році, коли ти працював вчителем історії і права, так? Так. Як довго ти працював у школі і чому пішов? В школі я працював недовгий час, буквально до півроку. Мені дуже подобалось, але пішов я через одну причину. Це незадовільня зарплатня
вчителя. Мені дуже подобалось навчати, мені дуже подобалось спілкуватися з дітьми. Я відчуваю, що сучасним дітям не вистачає цієї сучасної комунікації, коли вони можуть поговорити про айфони, про тіктоки і так далі. Все ж таки є певна іноді навіть пропасть, да, між старими вчителями і молодими дітьми. Так, і вони один одного там дуже часто не розуміють. Мене дуже добре виходило комунікувати з ними, а ось, ну, але так стало, що я пішов. Так, через, відверто говорю тобі, через гроші. А чому ти обрав політику, а не бізнес, наприклад, як батько? Ти знаєш, в мене немає прям такої відповіді. Мені завжди була цікава політика. Завжди я відчував романтичний поштовх, що я вможу і зможу щось змінити. Я відчуваю, що прийде все ж таки той час, коли молоді, розумні, амбітні, патріотичні люди, все ж таки їх буде переважна більшість, і вони зможуть змінити щось в країні. Яка твоя основна, як ти вже сказав, романтична мета у політиці? Завдання мінімум, ти знаєш, от якщо я мені хтось каже, що через 5 років Україна позбудеться усього сміття, яке накопичилось. Великі підприємства забруднювачі не будуть так димити, як зараз це є. Всі українці будуть мати можливість пити воду з-під крану. І я буду вважати, що місія, можливо, наполовину закінчена. Хоча б таке завдання мінімум. Я бачу дуже серйозне завдання, щоб змінити Україну якомога, щоб вона стала більш екологічною, чистою. У травні 2017 року Єгор Фірсов оголосив про створення партії «Альтернатива». До політсили увійшли усі небайдужі екоактивісти, зоозахисники, журналісти і громадяни, які хочуть жити в екологічно безпечній країні. А чому ти обрав саме екологічний напрямок, а не, скажімо, економічний чи фінансовий? Усвідомлюючи, що на це не звертає увагу люди, я просто вирішив почати цим займатися. Плюс до того, вже після того, як я почав займатися екологією, мені запропонували, працював трохи у Державній екологічній інспекції. Знову ж таки, не всім подобалось, що ми робили і чому там мене звільнили. Хто скільки штрафів заплатив? Так, саме так. Хто скільки штрафів заплатив – вперше за всю історію незалежності України підприємство отримали мільйонні штрафи. Звичайно, там певним людям в уряді і в парламенті це не подобалось, тому вони мене звільнили. Але це не зворотній шлях. Якщо ми хочемо, щоб українець жив щасливим і здоровим життям, екологія – це питання номер один. Скажи мені, будь ласка, скільки триває раунд у боксі? Триває він 3 хвилини. Зараз у тебе буде завдання відповісти на бліц-запитання за один, максимум 2 раунди. Добре, давай. Який фільм викликав у тебе сльози? Список Шиндлера. Чоловіки плачуть? Так. Асоціація зі словом екологія? Довкілля, повітря. Все насправді живе. Хто побудував піраміду Сонця і Місяця? Наступне питання. Ідеальні параметри дівчини для тебе? Ідеальні параметри дівчини для мене – моя дівчина. Твій улюблений фемінітив? Нехай це буде політикиня. Політикиня? Політикиня. Клас. Процитую кілька рядків улюбленого вірша. Воєводу і вояцтво, ви гуляєте орли, а наш Київ, наче хмара, печеніги облягли. Ви гуляєте люди, швидко з голоду помруть, швидко з голоду наш Київ печенігам віддадуть. Красиво, браво. Ти вмієш варити каву? Каву не п'ю, не вживаю, але я думаю, якщо буде таке завдання, то зварю. Розмовляєш сам із собою? Так, дуже часто. І як? Ти цікавий співрозмовник? Так, я дуже цікавий співрозмовник. Яка ти шахова фігура? Слухай, тебе такі питання, що мені точно не вистачить там скільки, 3 хвилини. Яка я шахова фігура? Нехай це буде ферзь. Кому б ти хотів поставити мат? Мат? Мат я би хотів поставити людям, підприємствам, тим, хто робить наше довкілля поганим. Скажи, а коли ти востаннє займався боксом? Востаннє займався боксом? Угу.
Ну, що ти маєш на увазі? Тренувався, чи бив по груші, чи виступав на змаганнях? Якщо в широкому сенсі, то я не знаю, декілька днів тому. Ну, не так давно. Да. Але якщо ти приймеш виклик від моїх подруг, вони придумали для тебе випробування, то у тебе буде можливість зайнятися цим прямо зараз. Хочеш почути? Давай. До речі, я також бачила відео, де він боксує як справжній професіонал. Ой, дівчата, я вважаю, що справжній професіонал, ну, це той, який може навчити боксувати іншу людину. Ну, так давайте попросимо, нехай Єгор навчить Івану кільком боксерським ударом. Угу. І перевіримо, який він профі. Приймаєш виклик? Прикольно, давай. Тоді запрошую тебе на імпровізований ринг. Пішли. Як ти зараз будеш вчити мене ударам у боксі? І взагалі, які вони є, які вони існують основні удари у боксі? Бокс в цьому плані, він простий. Є всього 6 ударів. В боксі перша річ, основне завдання, ти маєш бути зібраний. З іншого боку розкутий, mm-hmm. Тобто не маєш бути, знаєш, така. Значить, з чого можемо почати? Ти можеш одягнути ці перчатки, рукавички. Взагалі, має бути ще бінти, щоб рука не була пошкоджена. Спочатку намотуються бінти, а потім... Так, да, потім рукавичка на... Можеш стати напроти мене, ось так прямо, і ноги рівно, ось так, да. І трохи лівою, ти взагалі лівша чи правша? Правша. Правша. Ліва нога, один крок вперед, ось так, о, так. Да. Угу. Піднімай руки, ти трошки випригуєш і як викидаєш каміння, угу. Так, раз, два, ось так. Всього 6 ударів, значить, перше це прямі удари, угу. Нижні удари. І бокові. Угу. Найпопулярніший удар лівою. Лівою? Ось так, да. Ого. Ось так. Лівою прямою, да. Ти трохи викидаєш руку на мене, ну, сюди. Ось сюди. А ногою потрібно відштовхуватися? Можна відштовхнутися ногою, так. Можна навіть розслаб ще руку. І ось так виштовхни. Просто викинь. О! О, тут краще. Угу. Давай ще раз. Я тобі скажу, тут так сильно, що ти, якщо вдарила когось... Я тепер розумію, чому дівчата ходять на бокс. Да. Вони, напевно, зганяють там всю свою стрес, агресію. Серйозно, це найкращий антистрес, який є. Можемо спробувати правою. Єдине, що правою треба бити сюди, але можемо... Да. Угу. Да. Ану, давай. Можеш навіть от, якби розкутіше це зробити, угу. як ти викидала б каміння, угу. мені в руку. О! Так, це мені був навіть прямий, так? Це був прямий, мені навіть подобається, як ти підходиш до когось так, ну що, на! Сподіваюся, мені не доведеться цього робити. Ну, хто знає, може. Добре, прямий, наступний, який може наступний, бути? Наступний, вони складніші за технікою, це нижній удар. Ось, отак, це удар у підборіждя. Нижній. Підборіддя, ось, на, ось. Тільки вони... підборіддя чи ну, ще кудись можна? Ну, як правило, або туди, куди ти подумала, не можна бити взагалі, якщо що. Ні, я не думала. Може там, значить... не знаю, під ребро. Ні, є різні. Є удар лівою, найсупровіший, це удар по печінці лівою. Ось він йде приблизно ось так. Угу. Ось так. Ось. Значить, його, як правило, якщо в нас була ось так, його тренують ось приблизно так, да. Угу. Жартую. Ну, а взагалі, як техніка нижнього удару? Техніка правильна так в тебе. Само? Мені здається, що ти вже тренувалась десь. Так само ти б'єш не рукою, а б'єш розкуто, умовно кажучи, ногою. Головне, щоб була в тебе правильна траєкторія руки. Щоб вона була точно в ціль. Ну, ціль, умовно кажучи, оця біля точка – це підборіддя чиєсь. Ось так. Тобто ти її розслабляєш і... Розслабляю? Так. Да. О! Це взагалі... О! Слухай, ну дуже круто. Я серйозно, дуже круто. Чому дякую. Тобі вдається розслаблятись і бити? Mm-hmm. Ось, умовно кажучи, згадай, як казав Мухаммед Алі, «Пархай, як бабочка, жаль, як оса».
пархай як бабочка. Тобто це означає, що боксер має бути розкутим. Тобто це не якась, от тобі вдається бути так. Клас. І останні, ось ми нижні, а є ще бокові. Угу. Удар з боку. І, як правило, це найсильніший удар. І коли ти стоїш і вкладаєшся приблизно так. Давай, справи. Стійка та сама? Стійка та сама, да. О! Так. А нога? Чого я зрушую? Нога? Ну, правильно. Нормально? В тебе ж, як це? Підбори. Підбори, да. О! Ще? Ну, дуже класно. Клас! Ну, якщо б ти потрапила своїм ударом в щелепу якогось чоловіка, ну, я не можу сказати, що він би впав, да? Але він би в нього почало б двоїтися або втроїтись в очах, це точно. Клас. Ну, я хочу тобі сказати, що професійні навички тебе не залишили. Ми запевнилися в тому, що Єгор не тільки вміє вправно боксувати, а ще й вміє дуже гарно, як справжній педагог, цьому навчити. Навчати, да. Так. Тому дякую, випробування зараховано. Ходімо за подарунком. Твій подарунок, заслужений, знаходиться у цьому сейфі. Для того, щоб його дістати, тобі необхідно пройти тест. Зараз я поставлю тобі 3 запитання. Твоє завдання – дати відповідь, а таку ж саму, яку ти вже колись на них давав. Спробуємо. Давай. Перше запитання. Скільки ти думав, у тебе буде дітей, коли тобі було 18 років? 3-4. Давай перевіримо. Давай. Когда мне было 18, думал о том, сколько у меня должно быть детей. И так себе представлял, что не один ребенок. Это там 3-4. Вірно, пам'ятаєш. Беремо цифру для сейфу 4. Наступне запитання. Скільки курсів ти провчився на філософському факультеті? Ну, це дуже просто. 2. Так, але нам треба запевнитися, чи це так. Я учився 2 курси, я провчився на філософському факультеті. Вірно, цифра 2. І останнє запитання. З якого віку ти почав займатися боксом? Все просто. Почав займатися боксом 6 років. Давай перевіримо. Я 6 років займався спортом, боксом, хоча мені це дуже не подобалося. Все вірно відповів. Всі цифри вірні. 4, 2, 6. Відкриваємо. Так. О, слухай, ну дуже круто. Мій подарунок для тебе – це пара закоханих, які прямують до своєї мрії. І я бажаю тобі, щоб ваші з коханою мрії завжди збувалися. Дуже класно, дуже дякую щиро. Дякую тобі, що завітав, відверто, да. За відверту і позитивну розмову. Дякую тобі. Ну що, як вам Єгор у якості тренера з боксу? Виглядав дуже впевнено і професійно. Та й ти боксувала, як справжня спортсменка. Отепер, Івана, мені з тобою ночами гуляти навіть найтемнішими закутками не страшно. Я дуже рада, що вам сподобалося. Сподіваюся, що мій наступний герой так само покаже себе з найкращої сторони. Побачимося рівно за тиждень.